Тернополянка Ірина Веприк усюди привертає до себе увагу. На спині носить великих котів із шерсті. Ці наплічники творить сама. Такі рюкзачки не лишаються поза увагою. І оточуючі часто хочуть взяти на ручки, помацати того котика. З чого він зроблений, питаються. Дехто навіть хоче сфотографуватись з котиком. Валянням вовни Ірина займається більше 5 років. Спочатку це були маленькі сувеніри, квіти і прикраси. Пізніше навчилася виготовляти одяг і сумки. Одного разу побачила в інтернеті дуже цікавих котиків. Потім виявилося, що це не просто котики, а рюкзачки. І мені дуже схотілося зробити щось подібне. Ірина шукала можливостей, щоб навчитися, як творити таких звірят. Коли узнала, що майстриня організовує майстер-клас, де буде навчати робити таких симпатичних котиків, звичайно, я записалася до неї і навчилася робити і сама такі рюкзачки. Ось цей якраз той рюкзачок, який я робила на майстер-класі, мій перший котик. За освітою Ірина – юрист. Працювала державним виконавцем, потім на підприємстві юрист-консультом. Тепер за фахом не працює. Вирішила присвятити себе творчості. Зараз я працюю над створенням нового котика. Роблю йому очі якраз. Це дуже відповідальна робота, кропітка, адже саме очі привертають до себе найбільше уваги. І тому вони мають бути виразними. Я стараюся зробити їх максимально схожими на справжні котячі очі. Такий наплічник треба робити кілька днів, але Ірині ця робота дуже подобається. Вона не зупинилася тільки на котах. І вже тепер разом із своєю мамою ми придумали і створили декілька єнотів. Крім того, я планую ще втілити бажання свого сина і створити рюкзак динозавра.